І сьогодні у соціальних мережах одна із тем, яку активно обговорюють, це СМС-повідомлення, які отримали ті, хто записався на вакцинацію. Там, зокрема, йдеться, що відповідно до наказу МОЗу номер 745 надані вамі дані персональні при заповненні форми для запису на щеплення знищено. Ось таке повідомлення сьогодні отримала і Олена Білозірська, це учасниця бойових дій, журналістка. Вона просто зараз з нами на прямому зв'язку, будемо з нею про це спілкуватися. Пані Олено, я вас вітаю у Київ-Ньюзрумі. Добрий вечір. Пані Олено, ви спробували розібратися в цій ситуації. Що ж вам вдалося з'ясувати? Я зателефонувала на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я. І там мені повідомили, що ті люди, які вже встигли вакцинуватися першою дозою, отримують, коли пройде 90 днів, отримують другу дозу. Тобто, наскільки я знаю зараз, наскільки я розібралася, мається на увазі, що люди, які записувалися раніше на вакцинацію як громадські діячі там або інші на вакцинацію позачерговими залишковими дозами вакцини, що цих людей зараз вже вакцинувати наказом 475, якщо не помиляюся, заборонили, і через це їхні дані знищені. Але мені так повідомили, це не стосується людей, які вже отримали першу дозу, другу дозу вони отримають автоматично. Так мені сказали, це мене турбувало більше за все, тому що я сама і вся моя родина. Так, залишковою дозою вакцинувалися. Дуже багато отримали першу дозу, так. Що взагалі можу сказати про цю ситуацію, що коли робиться от таке повідомлення, як ця смс-розсилка, то воно має бути не допускати якихось непорозумінь, якихось неоднозначних тлумачень. Після цього не повинно виникати необхідність кудись там дзвонити і ще щось з'ясовувати. Тому що інакше воно справляє враження, що або це писала, перепрошую, якась безглузда дівчинка, секретарка, або що це спеціально було складено так, щоб залишити можливість для люфта прийняти таке рішення чи сяке рішення. Потім, коли з'явилося пояснення на сайті МОЗу, причини цих смс, то там теж нічого не було сказано про тих, хто вже отримав першу дозу. Я вважаю це неправильно. Пані Олено, коли ви збираєтеся робити другу дозу, ну, ви сказали, так, що ви теж щепилися, власне, залишковими дозами, так? Тобто 90 днів вже минуло з того часу, як ви зробили, чи ще ні? Ще ні. 90 днів мене 9 червня, через місяць. Ну, я сподіваюся, що зможу отримати другу дозу. Моя родина ще трохи пізніше, ніж я. Дякуємо, що ви пояснили нам.